Вітаю. Вітаю вас, мої любі. Вітаю з новим днем. Дякую, що розпочинаєте новий день разом. Я дякую вашим коментарям, які розповідають, наскільки це змінило вже обставини вашого життя. Змінилось ваш фізичний стан, ваші фінанси, обставини вашого життя. Не дивлячись на те, що відбувається в світі, і зараз не тільки про Україну, ви починаєте жити по-іншому завдяки нашим відео. Саме для цього вони і спрямовані, саме такий ефект вони і мають нести. Ви маєте жити, не дивлячись, де ви живете, в яких обставинах, в гармонії з цим світом, з планетою, з вищими силами. Отже, зосереджуємось з вами на нашому серці, відчуємо наше серце биття. Відчуємо матінку планету, відчуємо її силу і лагідність.
Дякую вам, дорогі, прекрасного, радісного дня. Стане він для мене і моєї команди набагато радісніше, якщо ви підпишетесь, перевірите підписку. І оформіть, будь ласка, підписку не тільки на YouTube, а й на Instagram, на Telegram і Facebook. Дуже буду вам вдячний за це. І, будь ласочка, коментуйте, задавайте питання. Ми намагаємось давати максимальну відповідь, причому у відео по вечорах ви будете знаходити, у відео в вечірнє ви будете знаходити в вечірніх ефірах відповіді на свої питання. А тепер радісного, успішного дня. Обіймаю серцем ваш майстер Овен Стефан.